Управителів багатоквартирних житлових будинків міста обрали у Тернополі. Їх призначили тим, у яких немає ОСББ та які не прийняли рішення про форму управління домом. Основні критерії відбору учасників – це були наявність матеріально-технічної бази, наявність працівників відповідної кваліфікації, фінансова спроможність, досвід роботи, наявність сертифікатів на здійснення управління житловим фондом та інший ряд документів. Всього у конкурсі було 37 лотів, тобто груп будинків, які склалися історично при обслуговуванні попередніми управителями житлового фонду. Для чого були придумані лоти? Щоб не було на певній території різні обслуговуючі компанії. Так? Це би, десь би хаос був би і так далі. Тому ми чітко це сформували і кожна компанія розуміла свою територію. І щоб і люди розуміли, що вже є певний офіс, цей офіс можна їхати та десь там отримувати певні послуги. У вересні визначили переможців конкурсу по 28 лотах, наприкінці жовтня – ще по 9. По першому конкурсу зайшли на визначення управителями, в принципі, ті всі підприємства, які працювали на ринку Тернополя в сфері управління житлом. По другому етапу конкурсу зайшла кременчуцька компанія. Конкурс на визначення управителів багатоквартирних будинків провели, бо мешканці не визначили їх самостійно. Проте, якщо призначені управителі їм не підійдуть або ж мешканці захочуть створити ОСББ, таке право у них залишається. Для цього їм на загальних зборах потрібно прийняти відповідне рішення, а протокол передати у виконавчий комітет міської ради. За результатами опрацювання, якщо буде виявлено, що даний протокол є зроблений, оформлений у відповідності до чинного законодавства, виконавчий комітет буде повідомляти заявників про прийняття даного протоколу на зберігання і, відповідно, після цього мешканці собі або створять об'єднання співвласників і будуть управляти ним, або визначать управителя якусь іншу особу, яка має відповідний сертифікат, який засвідчує право надання даних послуг. Результати конкурсів про призначення управителів груп багатоквартирних будинків Тернополя оприлюднили на сайті міської ради.